5, 4, 3, 2, 1, 0. Слава Україні! Свідомим мешканцям і відважним захисникам півдня України. Противник в нашій операційній зоні переважно продовжує оборонні дії. Нових ударних угрупувань не створює. Намагається виснажити наші війська ракетно-артилерійськими та мінометними обстрілами. Протягом доби збільшена щільність обстрілів майже в 1,5 рази. Крім того, по наших позиціях ворог наніс 4 авіаційні удари, а проти нашої авіації застосував керовану ракету «Повітря-повітря». По південному Криворіжжю вдарив реактивними системами залпового вогню, пошкодивши приватні будинки, соціальну інфраструктуру, втрат серед місцевого населення нема. У відповідь наша авіація відпрацювала 5 ударів по скупченню рашистів і техніки, по командним і опорним пунктам ворожих підрозділів. Результати ударів дорозвідуються, а зафіксовані втрати противника за добу склали 24 рашисти, 2 танки та 5 інших броньованих машин. Знищено 2 ворожих польових склади боєприпасів та вогневу точку. На тимчасово окуповані в окупованих територіях Миколаївщини і Херсонщини російські військові викрадають родичів українських військових, у тому числі і дітей. Особисті дані їх знаходять в захоплених адмінбудівлях або за допомогою колаборантів. Спроби волонтерів налагодити поставку ліків, товарів першої необхідності в окуповані громади наражаються на обстріли окупантів. Чорноморський шторм продовжує випробування рашистського флоту і плавскладу на міцність вестибулярного апарату. 2 ракетних кораблі продовжують чатувати в північно-західній частині Чорного моря. Сигнали попередження про повітряну тривогу лишаються обов'язковим для реагування. Використання узбережжя та прибережних вод для відпочинку небезпечні. Перевірка отриманої інформації в умовах гібридної війни є доцільною і потрібною. Будьте мудрими і вивженими. Разом до перемоги!